Дорогі учні, вчителі та батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. У 2020 році ми апробуємо новий дистанційний формат проведення традиційних шкільних свят. Можливо, нам не вистачало живого спілкування, проте слід пам'ятати, що життя триває довше, ніж будь-який карантин. Хочу щиро подякувати учням, батькам, вчителям за спільно пройдені випробування в умовах освітнього процесу з використанням технологій дистанційного навчання, за творчі ідеї, за розуміння та підтримку. Для багатьох школярів сьогоднішнє свято сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Для учнів 11 класів останній шкільний дзвоник є початком дороги у нове, доросле та самостійне життя. Попереду нові вершини та нові досягнення. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарних подій і здобутків. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності та таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Щасти вам у всьому! Зі святом!